Мене звати капітан Гальчинський, і протягом останніх 5 років ми з командою займаємося розробкою інформаційних систем для Збройних сил України. Зараз ми знаходимося в цікавій ситуації на рубежі переходу від індустріальної ери в цифрову, де змінилися реалії, де принцип нарощування маси переходить в інший принцип. Принцип ефективності, яка досягається шляхом використання сучасних технологій. І це те завдання, яке ми ставили перед собою, знаходячись в вакуумі інформаційних систем в армії. Ми розуміли, що була доволі актуальна проблема розуміння, що відбувається на полі бою. Командири повинні були розуміти, де знаходяться свої сили, засоби, де знаходиться супротивник. І існуючі методи збору інформації не дозволяли ефективно агрегувати цю інформацію і швидко її розповсюджувати. Це потребувало великих затрат часу. Ми шукали більш ефективні способи, яким чином це можна було досягти. Нашою ціллю було досягти ситуаційної обізнаності. Зробити так, щоб командир міг отримати ту інформацію, яка йому потрібна в той момент часу. І почали думати, яким чином за допомогою інформаційних систем можна вирішити цю задачу. В результаті за кілька років ми створили систему, яка дозволяє збирати дані про поле бою і доставляти ці дані кінцевим командирам. Ми назвали її «Дельта» – система забезпечення інформаційної обізнаності. Один з важливих аспектів системи є те, що вона реалізована на міжнародних стандартах. Це дає можливість інтегрувати в систему існуюче озброєння, яке теж реалізоване на відкритих міжнародних стандартах. Також, з точки зору взаємосумісності, коли ми будемо мати спільні операції в федеративному оточенні з нашими союзниками, з НАТО, їхні системи, які теж реалізують міжнародні стандарти, зможуть отримати інформацію від нашої системи. Ми будемо мати можливість розповісти їм про нашу обстановку і отримати обстановку з їхнього боку. Зокрема, таке тестування інформаційних систем на предмет взаємосумісності щорічно проводиться в НАТО в Польщі, в Joint Force Training Center, що знаходиться в місті Бідгош, де різні інформаційні системи різних націй тестуються на предмет взаємосумісності. І наша система успішно пройшла таке тестування по протоколу обміну інформацією з поля бою. Сучасні тенденції йдуть до того, що людина все далі і далі відводиться від лінії зіткнення. І взагалі людський фактор наявності під час активних фаз ведення бойових дій старається мінімізувати і відвести людину якомога далі від лінії зіткнення. Зараз багато речей вже вміють виконувати різні автономні системи. Все більше і більш популярним стає застосування безпілотної літальної авіації, яка може здійснювати огляд місцевості на лінії зіткнення, виявляти різні ворожі цілі. Немає сенсу мати передового спостерігача, який з біноклем стоїть і спостерігає, що відбувається за кілометр перед ним. Тому стратегічно ми тримаємо напрямок до того, щоб віднести якомога далі людину від поля бою. Зробити так, щоб людина сиділа в комфортних, затишних умовах, де могла розуміти, що відбувається на полі бою шляхом збору інформації від різноманітних сенсорів і автоматизованих систем, які можуть збирати інформацію автономно. Система Дельта розроблена за хмарними технологіями. Однією з складових цієї хмарної технології є GIS, який дозволяє забезпечити нашу систему геоінформаційними даними. Наприклад, мапами, інформаційними шарами, які дозволяють комбінувати між собою. Кінцевий користувач має можливість створити свою геоінформаційну обізнаність, покладаючись на ці дані. GIS-складова є важливою при роботі з об'єктами на мапі, адже ми маємо прив'язуватись до конкретної місцевості. Сервіси ІГІСа надають нам можливість використовувати інформацію про висоти, про координати для прокладання маршрутів, відображення зон видимості для планування тих чи інших операцій. Мене звуть Сергій Колесніков, я капітан Збройних сил України. Як вже говорили мої колеги, Дельта забезпечує актуальну ситуаційну обстановку для командира на полі бою та забезпечує швидке прийняття рішень для нього. Перше, що спадає на думку, це нанесення обстановки, можливість поділитись нею між сусідніми підрозділами та з вищим командуванням. Отож, зараз ми з вами спробуємо отримати доступ до системи та нанести якусь обстановку на неї. Перше, що необхідно, це зайти через браузер на сайт системи Дельта та подати заявку на реєстрацію. Для цього нам потрібно вказати прізвище, ім'я по батькові, мобільний телефон, адресу електронної пошти для верифікації, логін, пароль, вибрати зі списку необхідні сервіси, які вам потрібні для користування системою.
ці сервіси є Delta Monitor, Delta Chat та Delta Drive. Про них я розкажу трошки детальніше. Отож, Delta Monitor – це основний сервіс, який дозволяє вам відображати наявну актуальну ситуаційну обстановку, використовувати будь-які типи мап, які є в системі, інформаційні шари, наявні сенсори та інші джерела інформації. Наступний сервіс – це Delta Chat. Це такий собі меседжер, сервіс миттєвих повідомлень, який дозволяє вам обмінюватись повідомленнями між користувачами системи Delta, а також надсилати файли, об'єкти на мапі, контакти та будь-яку іншу інформацію. І третій сервіс, що ми маємо, це Delta Drive. Це хмарне сховище даних, аналог Google Drive, тільки в закритій військовій мережі. За допомогою Delta Drive можна зберігати свої файли, також редагувати там їх за допомогою вбудованого офісу, як самому редагувати, так і колективно. Як ви бачите, значну частину сервісу Delta Monitor займає електронна мапа. В системі реалізовано кілька видів таких мап. Це топографічна, супутник, карта вулиць, ландшафт, надгео, темна і ще будь-які інші мапи можна сюди додати, в залежності від потреб користувача. Наш архівсервіс надає можливість формування своїх мап, в залежності від того, для яких видів чи родів військ ми її використовуємо. Тож, розпочнемо з сервісу Delta Monitor. Як ви бачите, значну частину інтерфейсу займає електронна мапа. Це так звана підложка, яка містить в собі певну кількість інформації в залежності від типу мапи. Наприклад, зараз відображена топографічна мапа, на якій ми бачимо назву міста, назву вулиць, різні парки, сквери, назву річок та озер. В свій же час супутникова мапа – це всього-навсього знімки з супутника. Зазвичай це сервіси Google, які мають актуальну інформацію на поточний рік, може два останніх роки. Також поверх мап можна накласти інформаційні шари, що в комбінації з різними типами мап надають командиру ту кількість інформації, яку йому необхідно. Наприклад, у нас зараз відображена мапа «Супутник», поверх якої накладається інформаційний шар, як населені пункти і кордони областей, назви доріг та вулиць. Ще один з найбільш важливіших функціоналів системи є шари. Це на кшталт шарів в Photoshop, які ми можемо вмикати та вимикати. А також реалізоване надавання доступу різним користувачам до цих шарів, розшаренням, надаванням можливості редагування або просто перегляду, що я вам зараз і продемонструю. У нас є 4 типи шарів – глобальні, приватні, мої шари та відкриті для мене. І зараз ми з вами спробуємо створити свій приватний шар. Тож натискаємо на кнопочку «Створити шар», вводимо його назву. Наприклад, це буде шар англійською. Вводимо учасників, якщо ми хочемо цим шаром з кимось поділитися. Короткий опис цього шару. І натискаємо «Зберегти». І у вкладочці «Мої шари» з'явився шар «Layer», який ми тільки що створили. Зараз ми спробуємо надати доступ до цього шару іншому користувачу. Тож заходимо в налаштування шару, адміністрування шару. В полі учасники шару вводимо позивний користувача, якого ми вже знаємо і довіряємо йому, і можемо надати доступ до таких політик безпеки, як адміністрування, або редагування, або він просто матиме можливість тільки переглядати інформацію. Давайте надамо йому доступ до адміністрування шару також. Зберігаємо. І тепер інформація, яка зображена на цьому шарі, яка наноситься на цей шар, також і показується для користувача, якому ми тільки що надали доступ. Ще одна з базових функціональностей системи Delta – це є фільтрація об'єктів. У вас зараз на екрані зображено декілька об'єктів, однак в командирів підрозділів може бути до тисячі, до десятків тисяч об'єктів на мапі, і розуміти ситуаційну обстановку досить важливо. Тому йому потрібно мати можливість вибрати ту кількість за тими параметрами об'єктів, яка йому необхідна для прийняття рішення. Тому ми з вами зараз поговоримо про функціонал фільтри. Зараз ми бачимо на шарі певне планування операції, і за допомогою фільтрів ми відобразимо ту чи іншу кількість об'єктів за тими параметрами, які нам необхідні. Наприклад, давайте зараз відобразимо усі дружні об'єкти. Ми обираємо пункт «Фільтри» за приналежністю та «Дружні» і застосовуємо це. На мапі відобразились тільки усі дружні об'єкти в даній операції.
так само ми можемо відобразити тільки усі ворожі об'єкти. Тобто ми знімаємо галочку з дружні, обираємо ворожий, застосовуємо фільтр. Бачимо тільки ворожі об'єкти. Також є можливість комбінування різних параметрів фільтрації для операції. Ми можемо відобразити усі дружні об'єкти і усі дружні за типом піхотний підрозділ, наприклад, те, що ми бачимо. Обираємо піхотний підрозділ у типі та застосовуємо фільтр. Як ми бачимо, у нас відобразились тільки піхотні підрозділи. Отож, розуміння і навчання молодого покоління геоінформаційним системам дозволить їм реалізувати себе в майбутньому як в цивільній, так і в військовій сфері. На прикладі системи Дельта ви бачили, як геоінформаційні системи дозволяють зберігати життя та здоров'я військовослужбовців Збройних сил України. Чому вас будуть навчати під час командно-штурмової гри «Кіберчура»?